Мої вітання у студії «Актуальне інтерв'ю». Мене звати Ірина Кальченко. І сьогодні у нас в гостях Ольга Дернова. Це керівник управління культури та мистецтв Вінницької облдержадміністрації. Вітаю, пані Ольга. Вітаю. Скажіть, будь ласка, в якому режимі від початку карантину працюють працівники культури? Я хочу зауважити на тому, що дійсно карантин дуже вплинув на роботу закладів культури. Саме режим карантину не дозволяє проведення культурно-масових заходів. Дуже багато вже за цей період відмінено їх. Знову ж таки, наші театрально-видовищні заклади, вони не приймають відвідувачів, вони закриті. Але також книгозбірні нашої області, музеї, тобто усі заклади культури працюють дистанційно. І саме в цей період ми якби впевнились в тому, що саме такий режим, він вимагає роботи онлайн. Тому всі заклади культури, кожен в своєму напрямку, онлайн, в віртуальному онлайн-режимі, скажімо так, він створює свій культурний продукт і презентує в мережі інтернет, на своїх сторінках в соцмережах та на каналі YouTube та інших засобах інтернету для інтернет-користувачів. Я знаю, що нещодавно стартував проєкт «Культура онлайн». Скажіть, будь ласка, як він зараз функціонує? Саме за ініціативи управління культури і мистецтв було створено цей проект. Саме для того, щоб саме на цей проект анонсував основні культурно-мистецькі заходи, які відбуваються в наших закладах культури, які відбуваються в онлайн-режимі. Тобто я хочу так конкретизувати, що це вистави обласного академічного українського музично-драматичного театру імені Садовського, концертні програми обласної філармонії імені Леонтовича, онлайн-виставки та віртуальні екскурсії наших обласних музеїв і художнього, і краєзнавчого. Також наші районні музеї, які знаходяться в районних центрах, вони також створюють такі віртуальні екскурсії для своїх поціновувачів і презентують в мережі інтернет. Саме обласним центром народної творчості зараз створено багато таких відеороліків з майстер-класами щодо написання писанок в переддень Великодня. Також саме через проект «Культура Вінниччини» такі гарні, змістовні, цікаві тематичні публікації ми анонсуємо. Це зроблена така віртуальна афіша, і щоденно ми основні заходи акцентуємо на них увагу. І завдяки цьому проєкту активізувались наші заклади культури, навчились працювати по-новому. І саме дійсно в такий період ми зрозуміли, що дуже важливо бути готовим до такого виклику і бути готовим до того, щоб всі ресурси, які потрібні для такого виду діяльності, щоб вони були готові в закладах культури. Тому на сьогодні можу сказати, що проект «Культура онлайн» і на сторінці «Культура Вінниччини» в Фейсбуці, на сайтах наших обласних закладів культури користуються попитом. Дуже багато відвідувачів є цих інтернет таких проєктів, поціновувачів. І дійсно можу зауважити, що на сьогодні вона вже цей проєкт користується успіхом. Якщо говорити про вже великі такі фестивалі, які стали традиційними у Вінницькій області, до прикладу, Операфест Тульчин, яка доля чекає його? На сьогодні, ну, ми впевнені, нас запевнили в тому, що навіть якщо буде припинено режим карантину, але буде ще деякий час існувати загроза і заборона проведення таких масових заходів, де одночасно присутні на площі, чи на біля сцени багато тисяч людей, наших мешканців області. Я думаю, що таких десь період 2-3 місяців такі заходи будуть заборонені. І тим більше, навіть якщо зважаючи на те, що ми піклуємось про те, щоб наша загроза відступила від нашої області, то ми навіть і самі не будемо ініціювати проведення таких масштабних проєктів, щоб не наражати наших мешканців на небезпеку. Тому поки що за червень місяць навіть мова не йде,
А про перенесення або перенесення на наступний рік ми будемо розглядати ці питання вже після того, як буде припинено режим карантину. А якщо говорити про концерти, які от мали бути проведені, так, але їх відмінили через карантин, через пандемію коронавірусу, яка ситуація з ними? Це поверталися кошти людям чи яка процедура була? Я можу сказати, запевнити в тому, що відбувалося з тими коштами, які були заплановані на проведення культурно-мистецьких заходів саме обласного рівня, і організатором яких мав бути чи мало бути управління культури і мистецтв обласної державної адміністрації. Так, ті заходи, які були відмінені з початку березня, ми не витрачали ці гроші, тому що дійсно ці заходи, навіть десь якісь підготовчі моменти були вже здійснені щодо організації заходів, але вони не були проведені, тому гроші були зекономлені, скажімо так. А що стосується тих концертів, на які театрально-видовищні заклади, так, вони повертали людям квитки або переносили ті концерти, які не відбулися в період карантину, тобто вони зараз приблизно перенесені на кінець квітня, після 24 квітня, якщо карантин буде продовжений, дійсно, ті ж самі заходи з цими концертами будуть здійснені на подальший період. Тобто, хто хотів, забирав гроші за концерти, скажімо так, приходили в каси і вони поверталися, а хто ні, з надією на те, що той чи інший концерт чи вистава все ж таки відбудеться після зняття режиму карантину, то ці концерти були просто перенесені. Ви як представниця культурної галузі, так, як вважаєте, все-таки під час карантину більше люди почали дивитися театр онлайн, наприклад, так, чи там так само ця культура онлайн? Ну, взагалі, є популярність зараз? Я вже сказала на початку нашої з вами розмови, що дійсно проект «Культура онлайн» користується попитом. По-перше, ви розумієте, наскільки навантаження йде інформації для кожної людини щодо цієї такої вірусної загрози. І десь люди, може, навіть вже йде третій тиждень карантину, люди кожен день слухають цю статистику. Знову ж таки, ця статистика потрібна. І люди мають про неї знати і чути, тому що вони мають себе захистити, залишаючись вдома, захистити своїх рідних, своїх близьких. Таким чином, десь, може, люди для того, щоб відволіктися від такої, десь в якихось випадках навіть і жахливої, трагічної інформації, вони переключаються на більш таке душевне. А я хочу ще раз і ще раз акцентувати, що саме заклади культури працюють саме для людей, які свідомо залишаються вдома і витримують показники, які мають бути при карантині, при такій загрозі, яка сьогодні є в нашій не тільки області в Україні, а й в світі. Тому ми працюємо для цих людей, і дійсно і культура онлайн, і культурний карантин. І я можу зараз перелічити всі проекти, які запропонували наші заклади культури. Карантин для картин, чи наприклад, онлайн-пазли від художнього музею, чи онлайн-екскурсії краєзнавчо, чи майстер-класи обласного центру народної творчості. Все це зараз користується попитом. І я дуже рада від того, що ми все ж таки спіймали цю хвилю зараз і зрозуміли, що потрібно людям. І радію від того, що заклади культури, вони диференціюють і по віковим потребам наших мешканців, і пропонують для кожної вікової категорії щось цікаве. Десь по своїм вподобанням своїх постійних користувачів чи відвідувачів вони роблять аналіз того, що цікаве сьогодні людям. І дійсно воно користується попитом, користується успіхом. І, знову ж таки, ми не зупиняємось на досягнутому. Зараз ми розробляємо інтерактивні заходи онлайн, це вікторини, квести від наших таких гарних і дуже цікавих
таких подій, скажімо так, тобто і закладів культури. Удосконалюємо свою роботу. Знову ж таки, хочу зауважити, що це і для нас це нова робота, новий формат роботи, і для кожного працівника закладу культури, який навіть не десь, може, в якийсь період і не розумів, що він вміє працювати в онлайн-конференціях. Це я зараз говорю про наші мистецькі освітні заклади, це два коледжі та наш центр, науково-методичний центр галузі культури, мистецтва та туризму, які працюють дистанційно в онлайн-конференціях своїми студентами, своїми викладачі контролюють і оцінюють онлайн знання наших студентів мистецьких закладів. Тобто всі різні форми роботи, які можуть впроваджуватись на даному етапі нашого життя, це все всьому навчилися і це втілюємо в життя. І на завершення хотілося б, щоб ви дали пораду людям, які зараз знаходяться на самоізоляції, так свідомо вони на це пішли, на цей крок. Що, як розбавити цей час? Можливо, що почитати, що подивитися, на вашу думку? Я можу дуже багато радити зараз, тому що, знову ж таки, повертаюся до того, що я сказала раніше, що дуже багато є всього цікавого, корисного, змістовного з того, що пропонують наші заклади культури, обласного підпорядкування та районні заклади культури. Тобто, залишайтесь вдома. Ви можете на наших онлайн наших сторінках в соціальних мережах побачити і читання вслух, хто не любить читати, а любить слухати. Ви можете побачити ретро-фільми, які навіть десь колись бачили в дитинстві, і зараз вони знову ж таки демонструються нашим центром культури «Щедрик». Ви можете побачити шедеври з фондів обласного художнього музею, навіть якщо його ніколи не відвідували в звичному житті. Зараз така можливість є. Ви зараз можете поринути в краєвиди природи нашого державного культурного заповідника Буша в селі Буша Ямпільського району. Також вони пропонують, там є три національні пам'ятки культури, які, знову ж таки, якщо ви ніколи не були в цьому районі, ви ніколи не відвідували цей заповідник і навіть не знаєте про те, що такі унікальні пам'ятки архітектури і пам'ятки національного значення у нас є в області, ви, знову ж таки, можете сидячи на дивані з цим познайомитись і це побачити. Тобто відвідуйте сторінку, нашу Facebook-сторінку «Культура Вінниччини», де є посилання на все цікаве, корисне, змістовне. Розписуйте писанки з нами, відвідуйте екскурсії, проходьте з нами ці квести, які пропонують заклади культури. Тобто на різні смаки, на різні вподобання, для різного віку ви знайдете цікаве, десь урізноманітнити своє дозвілля, знаходячись вдома, але знову ж таки хочу запевнити, що ми робимо все для того, щоб ви знаходились вдома. Пані Ольга, я вам дуже дякую за пізнавальну і корисну розмову. А я нагадую, що у нас в гостях була керівник управління культури та мистецтв Вінницької облдержадміністрації Ольга Дернова.